в ефірі Суспільне новини Черкаси, у студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Як та чи змінилася вартість оренди житла у Черкасах за останній рік? Можна зняти за 4 тисячі гривень. Чому цьогоріч туристів просять не їздити до підсніжників у Холодний Яр? Хотілося б подивитися, але не пофортунило. Хто здобув першість на регіональному фестивалі із робототехніки, який відбувся в обласному центрі? Я впевнений, що я переможу. Більший вибір і доступніші ціни. У Черкасах вартість оренди житла повернулася на рівень до повномасштабного вторгнення. Про це Суспільному розповіла ріелторка Світлана Козинець. Так, приміром, однокімнатну квартиру у спальному районі можна винайняти за 4 тисячі гривень без комунальних платежів. Які чинники впливають на ціноутворення, Марія Гаврилян розкаже. Ми були у Львівській області вже після Донецької, і були і в Закарпатській області, зараз ми у вас в Черкаській області. Родина Бондаренки вивчає географію України на власній автівці вже 9 років. Вперше з рідного Слов'янська переїхали до Харциська. Тоді їх було ще четверо – двоє дорослих і двоє дітей. Найменша донька Миланка народилася вже в переселенні. В 17-му році, розповідає голова родини пан Євген. Трудно. В тому плані, що коли часто міняєш жилье, то стабільність, звісно, втрачається. Із липня минулого року вони живуть у Черкасах. До квартири, які мешкають зараз, невдовзі має повернутися власниця. Тому, говорить Юлія, вже вкотре наново починають пошуки житла. Одна кімната нам точно не підійде. Нам треба там трьохкімнатну вже, тому що дуже дорослі діти, ми ж не можемо в одній кімнаті всі бути. Нині у Черкасах проблеми з вибором житла немає, говорить ріелторка Світлана Козинець. Фахівчиня пов'язує це із тим, що багато внутрішньопереміщених осіб повертаються додому. Відтак кількість пропозицій перевищує попит. Однокімнатну квартиру можна зняти за 4 тисячі гривень. В принципі, не в самому невдалому районі. На формування вартості оренди нерухомості, говорить пані Світлана, впливає місце розташування житла, поверховість будинку, загальний стан квартири та ступінь укомплектованості побутовою технікою та меблями. Плюс додатковий фактор – спокій. Рівень безпеки в нашому місті впливає на ціноутворення вартості житла, саме сегменту оренди, тобто чим далі ми від війни, тим дорожча вартість житла, оренди житла. Проте, говорить ріелторка, вартість оренди квартир у Черкасах практично на довоєнному рівні. Родина Бондаренків поки лише мріє повернутися додому у Слав'янськ. Нині ж, говорить Юлія, мають всього місяць, аби звільнити квартиру, в якій зараз мешкають. Варіанти є, але або це дуже розбите житло за таку мінімальну ціну, або вже таке привілейроване таке житло, але там ціна така, що ми, як переміщені особи, ми не потягнемо. Попри життя на валізах, говорить Юлія, вже розпочала пошуки школи для найменшої. Якщо безпекова ситуація у Слав'янську не поліпшиться, то Миланка в перший клас піде у Черкасах. Марія Гаврилян, Тамас Горозі, Олександр Костенніков, Суспільне новини, Черкаси. Кількість передчасно народжених дітей у 2022 році збільшилася на 20% порівняно з попереднім, розповіла Суспільному директорка Черкаського обласного перинатального центру Наталія Лакуста. Говорить, серед основних причин – стресові ситуації, у яких виношували малят майбутні мами. Як вплинула війна на вагітних, які народили протягом останнього року? Дивіться далі. Зі сльозами на очах згадує свою вагітність черкащанка Інна Душка. Каже, весь час хвилювалася за чоловіка, який пішов на війну. Жінка народила 24 червня, через два дні після того, як дізналася, що чоловік загинув. Цілу ніч я не спала, я проплакала. Я передивлялася наші весільні фотографії, тому що 19-го у нас була річниця. Звісно, така новина вплинула і я не могла не провести чоловіка в останній путь. А це у перинатальному центрі зі своїм немовлям Юлія Дігтяр. Каже, через постійні новини про війну нервувала і народила передчасно. Малюк вагою 1,3 кг два тижні провів у реанімації. У мене було декілька загроз, я декілька разів лежала на збереженні, зокрема також в перинатальному центрі. Ось, і народила на 30-му тижні. Стрес у палаті жінка долає малюванням та чекає на виписку. За словами директорки перинатального центру Наталії Лакусти, протягом останнього року у закладі народжувала багато жінок, які тікали від війни. Тому, говорить, ускладнення вагітності у них було прогнозованим.
На фоні стресів, на фоні оцих переїздів, недоїдання, недосипання, тому що деякі жінки, які народжували в нас, вони по два тижні сиділи в підвальних приміщеннях. Звичайно, і харчування не було доброго, і водички не було де взяти, попити. За словами пані Наталі, останнім часом збільшилася кількість передчасних пологів. Це коли дітки народжуються із 22 до 37 тижнів з екстремально малою вагою – від 500 до 1000 грамів. Із вагою від кілограма до півтора було десь відсотків 21. На даний момент це 40%. Тобто збільшилась кількість передчасно народжених діток. Одна із проблем і причин – це, звичайно, стресова ситуація. Стрес у жінок у воєнний час носить подвійний характер, розповідає психологиня Любов Жеребньова. Та каже, захисні сили організму не в усіх однакові. У кожного організму свій запас опірності. І інколи буває так, що цього надзвичайного стресу жінки мають величезну тривогу за своє життя, за життя своїх близьких, за свою домівку і за життя своєї майбутньої дитини. Вони, звісно, витримують те найбільше навантаження, яке інколи, звичайно, і спричиняє передчасне народження дітей. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси. Туристів цьогоріч просять відмовитися від подорожей до підсніжників у Холодний Яр, розповіла співробітниця Національного парку, який опікується урочищем, Ольга Галушко. Усе пояснює через заборону відвідування лісів, яка діє під час воєнного стану. Та попри обмеження, охочі споглянути на первоцвіти уже є. Чому не варто цього робити? У сюжеті Тетяни Недбайло. Єдина популяція підсніжника складчастого на рівнині Україні росте на території Холодного Яру. Завдяки посиленій охороні щороку ця площа збільшується щонайменше на 2 гектари. Щороку ми знімали репортажі серед галявин підсніжників та другу весну поспіль через воєнний стан до лісу Зась. Про відповідну заборону нагадують ось такими оголошеннями на деревах. Коли хочуть люди подивитись на підсніжник, вони порушують дане розпорядження. У супроводі працівників Національного парку Холодний Яр на окраїні лісу нам вдається відзняти первоцвіти. Галантус плікатус, бо це вид підсніжника, який звичний і зазвичай зростає в горах. І в нас, в Україні, це в Криму є локація, і в нас в Холодному Яру. Перепочинок від людей піде квітам на користь, каже співробітниця нацпарку. Та вони ще мають декілька видів розмноження, тобто це корневу систему, цибульками вони поширюються і насінням. І от саме насіння дуже часто, це ізогрія, розносять комахи. І де багато мурашників, то плюс, адже мурашки в неї поширюють насіння. І коли багато людей приходить, само собою мурашки там довго не будуть лишатися, і комашки зменшуються. І виходить, трошки починає старіти популяція. За дотриманням вимоги воєнного часу допомагатиме стежити поліція та екоінспекція. А всіх свідомих громадян, додає пані Ольга, чекають на галявинах наступної весни – після перемоги України. Я розумію, всім хочеться побачити красу, все. Ми побачимо. І наступного року, дай Боже, після перемоги, ми всі чекаємо тут, на маркованих стежках, проведемо, покажемо все це діло. Але поки діє заборона, треба дотримуватись чинного законодавства. Пан Валерій разом із родиною приїхав поглянути на підсніжники з Полтавщини. Ну, їхали по справах на Черкаси, хотілося б подивитися, але не пофортунило. Шкода, після перемоги. До доброчесності закликають і туристичні компанії. Не планувати цьогоріч екскурсії та повидаляти повідомлення про організацію поїздок. Адже відвідувачів до лісу не пускатимуть, говорить пані Ольга. 900 гривень із особи, я так розумію, на підсніжники в Холодний Яр. Хоча ми повідомляли і цю, до речі, турфірму про те, що діє наразі заборона. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. Без конспектів та лекцій, лише живе спілкування. Безоплатні курси англійської мови започаткувала черкаська волонтерка Світлана Лисиця спільно з молодіжним ресурсним центром. За її словами, усе, аби допомогти охочим подолати мовний бар'єр та навчитися вільно володіти іноземною. Скільки людей виявили бажання відвідувати такі курси, дивіться у наступному сюжеті. So, which phrases we can use for the first date and which phrases we can use for the friends gathering?
Із перших хвилин заняття лише англійською розмовляє з присутніми волонтерка Світлана Лисиця. Каже, долати мовний бар'єр краще, перебуваючи в англомовному оточенні. Спробувати зробити саме це прийшла на курси Яна Ткаченко. Зараз не вистачає саме розмовної практики англійської мови, і тому вирішила долучити сюди і попрактикуватись. А мотивацією вивчати англійську для 35-річної Оксани Шаліної стала її 8-річна донька. Її, говорить, нещодавно теж записала на курси іноземної. В такому віці дитині важко донести, що їй потрібно цю мову вивчати. І для неї це мотивація, що мама вчить, і значить і я буду вчити. Усього відбудеться 12 занять. Усі вони, розповідає Світлана Лисиця, будуть побудовані у вигляді спілкування, без вивчення правил чи довгих промов лектора. Усе, аби навчити охочих вільно говорити англійською. Мовний бар'єр – це, мабуть, більше психологічне явище, тому що в нас люди ось після університетів, вони знають правила, вони знають граматику, проте в повсякденному житті доволі важко. Тобто приїжджає іноземець, потрібно пояснити дорогу, чи навпаки, коли ти їдеш десь в Європу, потрібно комунікувати. Жінка розповідає, чому у неї виникла ідея проведення таких курсів. Хотілося, коли війна закінчиться, щоб Україна, власне, була інтернаціональною, і коли до нас будуть приїжджати люди, щоб побільше людей мали можливість спілкуватися англійською. Цього разу охочих поліпшити рівень володіння англійською виявилося понад 190 осіб, розповідає менеджерка заходів у молодіжному ресурсному центрі Діана Олійник. У нас було два показника – рівень англійської мови. Для того, щоб потрапити на цей курс, потрібно було пройти тест з рівня англійської мови, для того, щоб ми розуміли, хто може прийти. І також мотивація. За мотивацією було складнувато відбирати людей, але ми впорались. Навчання відбуваються у двох групах по 35 осіб та триватимуть до кінця весни. Якщо ж охочих буде більшати, говорить жінка, ініціативу повторять улітку. Наталія Старинець, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. Виконували місії, презентували проекти та змагалися в сумо. Так у Черкасах в суботу відбувся регіональний фестиваль із робототехніки. Як розповіла завідувачка навчально-тренінгового центру STEM-освіти Юлія Зоря, він об'єднав 170 учасників із 29 шкіл області. Скільки часу учні готувалися до змагань та хто виявився найвправнішим – дивіться у сюжеті Дар'я Шевченко. Перевіряє налаштування та тестує робота. Учасник змагань Андрій Іщенко до фестивалю готувався місяць. Каже, у своїй розробці впевнений, тож розраховує на призові місця. Дуже позитивно я настроєний, я впевнений, що я переможу. Година налаштувань і учні починають змагатися в категорії сумо. 3, 2, 1, старт! У сусідньому залі роботи маневрують на трасі. На цій дорозі конструктор не такий вправний, як на рідній шкільній. Ділиться враженнями представниця команди «Робомастер» Анастасія Сугак. Раніше він виконував все правильно, але щось перехвилювався, можливо. Окрім випробувань на швидкість, цьогоріч учасники презентують свої проєкти. Команда із села Моренці сконструювала завод із переробки сміття. Воно сортується на гуму та пластик. Відходи використовуватимуть для створення протезів та брикетів для опалення, пояснює представниця команди Марія. Протези для наших хлопців, вони потрібні, ну, дуже зараз. Та, в принципі, як і без війни, це теж люди в цьому потребують. От. І екологія – це очищення навколишнього середовища, а пластику зараз, ну, дуже багато. Разом з учнями на турнір приїхав вчитель інформатики Сергій Клименко. Каже, таке хобі дітей підтримує. Я розцінюю це як взагалі найкраще хобі в даний час. Адже це інформаційні технології і програмування – дуже перспективні професії. Як розповіла завідувачка навчально-тренінгового центру STEM-освіти Юлія Зоря, всього на фестивалі 6 конкурсів. Їх об'єднує спільна тема – як роботи можуть допомагати Україні. Це світ інновацій, це штучний інтелект, це робототехніка, це командна робота, це основні цінності, це комунікація, це підтримка, це лідерські якості. З 2016 року наша область долучилась до програми LEGO Education, певна кількість шкіл має набори LEGO, і ми працюємо з педагогами заради розвитку STEM-орієнтованого
кожного напряму, а особливо робототехніки. У кожному із напрямків судді обрали переможців. Чемпіоном фестивалю стала команда Cyborgs.ua із 9-ї гімназії Черкас. Дар'я Шевченко, Олександр Костенніков, Суспільне новини, Черкаси. І це була остання інформація випуску. Бережіть себе і дякую, що з нами.